З нагоди 90-річчя від дня народження Ярослави Павлюк у Бродівському народному домі організували урочисту академію під назвою «Окрилена великим словом святої правди». Про перебіг цього заходу дивіться у сюжеті Романа Єльчинінова. Ось такими словами розпочалась урочиста академія, яку приурочили 90-річчю бродівчанки із великої літери Ярослави Павлюк. Стартували як справжні українці із державного гімну України. Далі слово мав настоятель храму Воздвиження Чесного і Животворящого Христа міста Броди, отець Ярослав Царик. У душі цієї християнки, українки, сильної загартованої долею жінки, б'ється серце. Та й вільний християнський дух і стук. Сьогодні відзначаємо ювілей. Українки Ярослави Павлюк. Розпочинаємо. Після перегляду відеоролику звернення Ярослави Павлюк спогадами поділилась сестра іменинниці Володимира. Я лишилася з мамою. Брат пішов до моєї господині, а сестра до твоєї господині. Ми були розлучені. І каже сестра, я пізнала, що таке воля і що таке неволя. Я хотіла вчитися, казала, Боже, я мала хліб, я мала хату, я мала книжку, а тут я не маю нічого. Суття не було. Якась нінькеня по дорозі протягнула її до сутішки. Була розута. Долучилась до розмови і племінниця пані Ярослави Павлюк Галина. Через багато-багато років виросло ціле покоління патріотів, розумієте, які зробили оте підґрунтя української держави. І вона зараз акцентує свою увагу на тому, щоб займатися маленькими дітьми, тому що діти дошкільного віку, раннього шкільного віку, вони фактично формують оті якорі, на яких потім буде формуватися все їхнє життя, їхні особистості. То є українка, то є людина з великою літкою. Дай Боже їй життя, здоров'я. Пам'ять має феноменальну, настільки деталізовану. Вона знає нас багато інформації про наших вітчан, про наших краян, про видатних особистостей, не просто поверхово, а дуже-дуже детально. І вона просто хоче запам'ятати своїх спогадів. Про внесок краєзнавчої історії рідного краю розповів директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Ярослава Степанівна мала дуже багато таких своїх спогадів дитинства, тому що вона знала, чула, вона поєднувалася з тими матеріалами краєзнавчими і викладала в таких
статтях, публікаціях. Багато тих публікацій є поміщені і в нашому часописі «Голос відродження» і в її численних збірках. Але скажу тільки цю центральну, що поставлена, це є книжка «Броди в пам'яті і серці». Це книга, де всі було надзвичайно багато спогадів про тих людей, які жили тут до війни, які багато з них загинули, не пережили цей період радянської окупації. Але пані Ярослава, вона з 32-го року, так, вона трохи молодше покоління, але вона товаришувала з багатьма дітьми, так, мала своїх коліжанок, товаришок тої різкої інтелігенції, і завдяки цьому спілкуванню вона може нам передати оці такі спогади, ті долі тих родин. Не оминув увагою свою колегу-журналістку, перший редактор газети «Голос Відродження» Богдан Зробок. І ми знаходимо в українці можливість, щоб вшанувати тих людей, які давали, дають і будуть давати мотивацію для нашого патріотизму, мотивацію для нашого українського розвою, для нашого українського будівництва. Отакі наші брістчани, отакі наші земляки, яких треба любити, шанувати і наслідувати наші молоді. Також Богдан Іванович поділився своїми спогадами знайомства із Ярославою Степанівною, яка тоді ще працювала в Олеській газеті. Минуле століття, десь 1960 рік, Олеський район, місто Олеськ. Я, учень школи, прибігаю в редакцію і приношу перший свій допис. І ви знаєте, велике щастя, що саме я натрапив на Ярославу Степанівну, яка в той час працювала у Олеській районній газеті. І саме її порада, її запальне, таке, знаєте, українське слово, і, мабуть, спрямувало мене на журналістську ниву. Оце, згадуючи ці моменти, я щиро вдячний саме за той прекрасний життєвий момент. А потім доля розпорядилася так, що ми вже з Ярославою Степановною зустрілися в редакції районної газети в той час нашої демократичної газети «Голос Відродження». Після вручення квітів родичкам іменинниці про життєвий шлях та творчі здобутки Ярослави Павлюк повіла присутнім ведуча урочистої академії Надія Степура. І вже будучи дорослою, пані Ярослава відкрила для себе польську письменницю Марію Конопницьку. І так народилася друга збірка поезій – твори Лесі Українки польською мовою і твори Марії Конопницької українською мовою. Іван Парасюк, попередній директор Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шишкевича, також пригадав, як у свій час мав можливість познайомитись із Ярославою Павлюк у стінах коледжу. Зайшов в кабінет Ярослава Степанівна і каже до мене: «Іван Андрійович, хочу познайомитися з вами». Я така журналіст, родилася в Білгороді і так далі, розказала про себе. Я захоплена вашою трагедією на Оленій Горі. Я кажу, це не моя трагедія, це тільки моя обробка. На основі роману створена така трагедія. Роман написав наш випускник, роман Бліжицький, вже в живих немає, молодий чоловік. Ви знаєте, це роман про страшну війну в Афганістані. Це щось подібне зараз творить російські варіати нас на Україні. Це котловане смертей, котловане каліцтва. Ті війні брали участь, інтернаціоналі, наші випускники, товариші Бліжицького. І там залишилися навіть патронці, деякі померли, коли тіло везли на операцію до Харкова, деякі в Харкові померли. Багато залишилося каліг,
Я не міг того обминути тоді день і створив трагедію таку на Оленій Горі за тим романом. І от пані Слава прийшла і мені дуже дякую, що я дуже творча, кажу собі, скажу, пані Слава, і все на все приїжджав, я списав з романом. Я ніяка не творча особистість, ви не кажіть, романічна ваша трагедія. Реалії сьогодення зобразили місцеві студенти, символізуючи Україну та події, що відбуваються зараз на її теренах. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Познайомилась з творчістю Ярослави Павлюк і мама героя України Романа Скаковського. Пані Ольга отримала збірку ще 5 років тому, але й досі пам'ятає цей момент. Дуже їй вдячна за її таку прихильність до нас, до батьків полеглих героїв, за таку прихильність до дружин полеглих героїв і їхніх діток, осиротілих діток. Її дуже болить це, її болить душа. Ну, звичайно, вона є незвичайною жінкою, вона є простою серед простих, і незвичайною одночасно, і незвичайною серед незвичайних. Своїми спогадами про Ярославу Степанівну ділились інші учасники академії. Вона любила всіх. Вона хотіла, щоб героїзм був оспіваний. Її лірика прекрасна. Її чуйність велика.
Загалом урочиста академія проходила за участі творчих та мистецьких колективів Бродівщини, а в холі Народного дому діяла фотовиставка «Ювілейна палітра Ярослави Павлюк». Музика – синтез гармонії в природі, в слові, в людських почуттях. Вона викликає прагнення висоти духу, бажання піднятись до вершин духовності, зневажаючи все нице, буденне, користолюбне і марнославне. Музика не стала моєю професією, тому початки музикування забулись за педагогічною, а потім журналістською роботою. Але мрія жила. Також на слова пані Ярослави Павлюк складено чимало пісень. Шлях туди важкий, я добре знаю, зір жахає урвище круте. Іншого ж я щастя не бажаю, не шукатиму ніколи і ніде. Даруємо пісню, яка прозвучала минулого року до трагічної дати у житті нашої української культури. Минулого року ми мали 100 років від трагічної загибелі Миколи Леонтовича. І ми використали у цій нашій програмі чудові рядки поезії Ярослави Павлюк. Ще багато вдячних слів звучало цього дня на адресу іменинниці. Але, на жаль, не вистачить ефіру, щоб усіх їх вмістити у сюжет. Я дуже щаслива, що академія, приурочена Ярославі Павлюк, відбулася у Бродах. На протязі 4 місяців ми спілкувалися. Це були дуже важкі місяці у здоров'ї стані пані Ярослави. Але вона відгукувалася на кожний дзвінок, і ми довго обговорювали, як будуть проходити заходи по вшануванні її поважної праці і її поважного віку. І пані Ярослава вірила, що вона лишила великий творчий потенціал у Бродах, і що ці люди, які її знали, любили, співпрацювали, розуміли, не розуміли, будуть приймати участь у цій академії. Я вам дуже дякую за виступи, тому що ви їх оживили спогадами, своїми емоціями, своєю співпрацею з цією чарівною і неповторимою жінкою. Повну версію урочистої академії з нагоди 90-річчя від дня народження Ярослави Павлюк у Бродівському народному домі дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів». На завершення присутні виконали для іменинниці «Многая літа». Пані Ярославо, академія вдалася! Не переживайте, все прекрасно у Бродах! Вас знають, пам'ятають і люблять! Сил вам, наснаги! І як всі вже учасники казали, «Многая, благая, щасливая літа!» Роман Гільчанінов, Сергій Горбань, телеканал «Броди онлайн».